Майже повноліття. Один з найтитулованіших футзальних клубів України «Ураган» відзначив своє 17-річчя. Для багатьох гравців команда стала другою сім'єю, яка дала їм путівку у життя. Роман Кордоба вперше одягнув кольори «Урагану» 9 років тому. Він на власні очі спостерігав, як колектив зростав та зміцнювався. Кожного року, можна сказати, клуб все процвітає. Процвітає це як від дитячо-юнацького футзалу, футболу, так і до дорослої команди. Тобто, вітаю з днем народження. Бажаю їм тільки процвітання, зростання, нових звершень, нових кубків, медалей золотих. На святкуванні було чимало гостей. Гравці команди, їхні рідні і шанувальники. І як годиться на будь-якому дні народження, для «Урагану» приготували святковий торт. Попри святкування, івано-франківські дракони не розслабляються, адже новий сезон тільки стартував. Завдання максимум – повернути першість та кубок екстраліги. І робитимуть це у новому екіпіруванні. Команда провела масштабний ребрендинг, який торкнувся практично всіх аспектів – емблема, форма та гасло. Тепер дракони насуватимуться на своїх суперників як справжній вітролом. Бачите, оновлення таке відбулося, це досить цікаво, трошки змінилося наше екіпірування, додавалося трохи аеродинаміки, я думаю, з тою формою будемо швидші, витриваліші. Президент Олександр Бубен каже, мають далекоглядні плани на підростаюче покоління. Ціль – виховувати майбутніх гравців не тільки футзалу, а й чемпіонів великого футболу. Ми потужно насуваємось на сам футбол. Раніше наш клуб рахувався футзальним, але вже 3-4 роки ми плідно працюємо в футбольній тематиці, виховуємо діток футбольних і вже є перші на юнацькому рівні виграші і кубки саме футбольних. Футбольних змаганнях. І тому все, що буде розвиватись, це в основному тематика футболу. А для цього необхідні умови для тренування та підготовки юних спортсменів. Тому дракони спільно з міською владою розпочинають масштабний проект по розбудові спортивної інфраструктури в мікрорайоні Пасічна на базі власної академії. Зараз розробляється проектно-кошторисна документація для того, щоб створити там велике футбольне поле. Тобто це буде справжній спортивний комплекс, де буде і піщаний майданчик, майданчики з синтетичним покриттям і також велике синтетичне поле. Тобто великий внесок в розвиток спортивної інфраструктури. «Ураган» також готовий прийняти свою велику сім'ю юних футболісток. В академії відкритий набір дівчаток на спортивні секції. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.